Інженерну дошку складно виготовляти. Показую. Закінчили виготовляти ось таку от геометричну інженерну дошку. Маємо ось такий от візерунок. У нас є два варіанти. Перший варіант – це більший формат. Зробили його в натуральному кольорі під матовим лаком. Сортування Select, немає сучків. І другий варіант – такий вибілений дуб. Тут у нас розмір трішки менший. Зробили два варіанти на взірці, але думаю, що згодом залишимо лише один. Побачимо, який із варіантів буде продаватися більше. При виробництві, звичайно, ось цей от варіант менший, тобто варіант більшого розміру, виходить нас набагато легше виготовляти з технологічної сторони, а менший складніше. Який вам більше подобається? Більший варіант чи менший? Напишіть у коментарях.